Вітаємо вас, друзі! В ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. Сьогодні ми говоримо про життя великої багатонаціональної громади Миколаївщини, а саме підводимо підсумки року, що минає. У нас у гостях голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліта Каймаразова, а також Михайло Гольденберг, голова Ради національних товариств Миколаївської області. Я вас вітаю в нашій студії. У святковій вже практично студії. Між тим, поки що не вітаю зі свят, тому що знаю, що багато чого є сказати, заявити за рік, який поки що є, 15-й рік. Багато було зроблено таких яскравих відтінків, акцентів для того, щоб згуртувати громаду Миколаївщини. Між тим, це моє враження як журналіста, а ваше враження від вашої ж роботи? Ви знаєте, Нель, ми коли з Лолітою перед передачею обсуждали, какие итоги подводить, о какой работе сказать. Вы знаете, просто глаза разбегаются от гигантского, я не ошибаюсь, именно от гигантского объема проделанной работы, причем не только каждым из обществ, из национальных диаспор, входящих в состав нашего областного совета, но и самим советом. Причем, что характерно, что многие не только, я имею в виду из горожан, не только не имеют достаточного представления о том, что из себя представляет наш совет и многие из национальных диаспор, потому что мы не только появляемся на сценах, когда кому-то вручить грамоту, когда перерезать ленточку. Как свадебный генерал, да? Совершенно верно, да. Живое это все. Только, да. Это только те моменты, в которых мы, по долгу, так сказать, своей общественной службы обязаны появиться и сказать слово. Работа идет повседневная. Для некоторых это, может быть, неожиданно прозвучит, но это действительно так. Потому что и общество, входящее в состав совета, тоже работает постоянно. Вы знаете, нередко, когда спрашиваешь у горожан, какое ваше представление о том, что мы такое, как мы живем. Вот был фестиваль, да, замечаю, вот был концерт. Но это только внешняя, очень малая, красивая, привлекательная сторона работы и общества, и нашего совета. А входит в состав нашего областного совета национальных культурных обществ постоянно работающие Сколько, общества. Кстати, сейчас вообще обществ вы объединяете? У нас больше 20. Больше 20. Больше 20. Да. Мы не говорим конкретно, потому что кто-то затихает, это единицы. Новые появляются, это такая живая цифра. А вообще, тоже мы сегодня вспоминали, более 20% населения нашей области – это как раз, этот термин «национальное меньшинство» занимают. Мы говорим «национальное общество», да? Все-таки? Национальное общество, скажем так, диаспоры. Угу. Национальные диаспоры составляют более 20% населения Николаевской области. И, конечно, это значительная часть. И, конечно, вносится лепта значительная тоже и в жизнь города, в жизнь области. И кстати, для того, чтобы познакомить с этим, для того, чтобы дать представление о том, что из себя являют наши диаспоры, мы стараемся это все донести до руководства и областного, и городского. И недавно мы встречались с нашим мэром новым Александром Федоровичем Синкевичем, и тоже ему так пытались коротко, но обрисовать картину нашей жизни и деятельности. И для того, чтобы сохранить эту линию контактную между нами, мы предложили Лолиту Каймаразову, председателя правления Совета наших национальных обществ, быть советником у мэра. Он согласился, и Лолита, так сказать, на общественных началах... В новый рік с новою почесною посадою. Да, почесною. Громадською. Громадською, але дуже почесною, тому що ви виходите на інший рівень, і це вже інші і обрії, по-перше, і місія. Між тим, як для вас, Лоліто, оцей рік, що минає, 15-й рік, наскільки він особливий сьогодні за емоційним своїм насиченням, за емоційним наповненням? Тому що на вас, дорогі, лежить дуже почесна місія об'єднання людей і якоюсь мірою спрямування саме в мирний лад.
лад взаєморозуміння і поєднання на, знаєте, в сфері життєлюбія, чоловіколюбія, таких загальних цінностей вічних. Він видався дуже насиченим, видався таким з реалізацією наших планів і задумів, з нашими проєктами. І мені, як на мене, то він вдалий і добрий, і дуже позитивний. Ми робимо свою справу. Нас щороку ми збираємося, верніше, щороку, щоквартально, ми збираємося, ми приймаємо план роботи на рік. За цим планом роботи ми працюємо. В будь-якому разі правління робить свою роботу. А основні наші проекти – це День рідної мови, це фестиваль слов'янських народів, це фестиваль «Дружба». Між тим, в нас ще був дуже такий цікавий проєкт, він вже другий чи третій рік поспіль у рамках проєкту «День рідної мови» – це спеціальні уроки з мов для загальноосвітніх шкіл міста. Це як один з підпроєктів дня такого великого проєкту «День рідної мови». Цього року на нього відгукнулися 35-та школа, 19-та, 22-га, 43-та і 53-та. І це дуже тішить. Ми пішли до школярів зі своїми знаннями, з пропозицією просто послухати іншу мову, поспілкуватися, щоб вони трошечки отримали знання з цих мов національних етнічних громад. Крім того, знову ж таки, у цьому проєкті «День рідної мови» ми проводили наш традиційний конкурс «Мова кожного народу неповторна і своя». І видали збірничок творів переможців цього конкурсу. Готувалися ми, знову ж таки, традиційний наш проєкт – це представлення мов етнічних спільнот. Це був великий концерт, і особливість цього року, що це було представлення мов для школярів міста. Ми написали листа з пропозицією, щоб міське управління освіти запросило на цей концерт школярів міста. І оскільки ми співпрацюємо з багатьма і обласною, і міською владою, школярі завітали на наш концерт, я думаю, що їм було цікаво, бо кожна громада готувалася, вона представляла свою мову. Ми робили комп'ютерну презентацію, і це було яскраво, і це було красиво. Крім того, серед таких, можливо, науково-просвітницьких акцій, я можу назвати круглий стіл, який ми робили разом з Державним архівом Миколаївської області, у співпраці з Державним архівом Миколаївської області. У нього таке цікава назва, важлива назва. Так, збереження і розвиток етнічної, ні, це наша програма. Толерантності, так, у вас? Ні, це наша програма. Формування міжетнічної толерантності на полі етнічних територій. Угу. Мені здається, що ця тема, вона дуже важлива, як заявка на сьогоднішні акценти, на можливість взаємопорозуміння. І для того, щоб зрозуміти, що відбувалося саме на цьому заході, шановні друзі, я хочу попросити і вас, і наших глядачів переглянути сюжет. Наступний, а потім ми обов'язково свої враження висловимо і підсумки, можливо, певні. Давайте подивимося. Організаторами круглого столу стали працівники Державного архіву Миколаївської області. В рамках циклу заходів, присвячених Міжнародному дню ліквідації всіх форм расової дискримінації, презентація наукових робіт, на думку представників установи, краща можливість знайти порозуміння. Наприкінці 19 століття, коли був перший перепис, загальний перепис Російської імперії, у нас тільки на території міста Миколаєва були виявлені представники 40 національностей і народностей. І це не тільки українці, росіяни, білоруси, поляки, ті, зазвичай, кого ми тут, німці, кого ми зазвичай звикли бачити представників яких національностей у нас тут, євреї, болгари, так? А це й такі рідкісні національності, як караїми, як чуваші, мордва. Слід нагадати, що наразі на території Миколаївської області проживає 134 національні меншини та народності. І кожна із них має власні традиції та звичаї, які іноді суперечать із нормами поведінки корінного населення. Саме тому миколаївські науковці вивчають всі ці особливості та знайомлять із ними громадськість. У нас є
традиційні історичні меншини, які давно проживають на теренах Миколаївщини, а є такі, які з'явилися вже в новітні часи в силу певних обставин. До них відносяться представники народів Центральної Азії, народів Кавказу. Мені здається, що от саме ці меншини треба вивчати більш ретельно. Представники влади зазначають, що на Миколаївщині робота із формування толерантності до національних меншин ведеться постійно. Зокрема, в рамках циклу заходів «До дня толерантності» плануються різноманітні програми. Неділя це проходиться європейського значення, і на протязі не тільки якогось часу, там неділі або дня, а на протязі всього року Миколаївська обласна адміністрація проводить заходи в школах, в вузах, в учбових закладах, в бібліотеках. Презентации книг писателей, поэтов различных национальностей. Это и дни славянской писемности и культуры, дни славянской письменности и культуры, которая проводится в городе. Это может быть вот на слуху буквально недавно проведенное мероприятие в микрорайоне Терновка, где оседло проживает болгарское общество, болгары. Насправді дуже цікаво, що ви збираєте, знаєте, наукову таку сферу, і йде аналіз, глибокий аналіз, бачите, архівні дані задіяні, сучасні представники сфери освіти, науки задіяні. Між тим, наскільки традиційний є такий захід, і чи вдалося все заплановане? Вдалося все заплановане. Мені здається, що така у нас видалася співпраця між науковцями і між громадськістю. Тому що на круглий стіл ми запросили представників міжнародної громадської організації, членами якої ми є, і це Інтернаціональний Союз. Вони до нас завітали, вони трошечки розповіли нам про ситуацію, яка зараз на державному рівні стосовно національних меншин, програм щодо розвитку і підтримки національних меншин, що відбувається в Міністерстві культури України. Там дійсно зараз діє рада з міжнаціональної згоди при міністрі культури України, яка збирає представників національних громад. Трошечки ось такий ракурс ми розглянули, і ми прийняли звернення до громадськості, і до державних органів влади. Це як підсумок, нашого круглого столу. І тішить те, що ось нещодавно відбулися слухання в парламенті України саме з цих питань, з етнонаціональної злагоди в суспільстві, як підтримати її. І багато з того, що ми ось зверталися до з того, що ми напрацювали на цьому круглому столі, і результат нашого звернення я побачила в цих рекомендаціях. Це дуже тішить, так. Тому що в нас, як мовити, таке спільне бачення. І добре, що в парламенті відбулося слухання, що наш круглий стіл, можливо, також мав певний вплив на те, що у подальшому це відбулися такі слухання. Ну, Михайло Давидович, може, трошечки більше про це скажуть, про ці слухання? Да, я хочу навіть, може бути, не стільки більше, скільки немножечко в направлении одного вектора продовжити эту тему. От пан Ворона здесь в этом сюжете сказал о том, что это неделя толерантности, как бы вот официально так названо, но это длится, процесс вот работы в этом направлении длится не только неделю, а постоянно в рамках администрации областной разрабатываются разные мероприятия. Понимаете, для меня очень важно все-таки, чтобы в итоге это были не мероприятия, пусть даже и протяженные во времени. Что я имею в виду? Вот вы отметили важность сотрудничества с научными работниками, да, с историками, с архивистами. Это потрясающе. И, к счастью, многие из обществ, входящих в наш областной совет, работают именно с научными работниками, историками, краеведами. И результаты есть. Ну и книги издаем, и конференции проводим. Но обратите внимание, это ведь все... Ну, как-то можно условно назвать некая надстроечная составляющая нашего общества. А для нас очень важно, чтобы вот знания об этом входили в учебные заведения, и в школы начальные, и в средние школы, и в высшие учебные заведения.
Как это можно сделать только через корректировку программ. То есть именно вот все эти вопросы, все эти темы, которые так концентрированно мы отметили на этом круглом столе, это был очень высокого уровня круглый стол, чтобы они в соответствующего уровня переработанном материале доходили и до детей. Я не знаю, как очень сложно, конечно, добраться до среднего, до старшего поколения. К этим изданиям вряд ли они поголовно доберутся. Часть, конечно, интересуется этим. Но вот маленький пример. Смотрите. Мы постоянно стараемся через управление образования, и в министерство мы тоже обращаемся с тем, чтобы ввести в программу обучения, ввести предмет или в рамках какого-то направления, ввести преподавание о культуре, традициях, истории народов, проживающих на Николаевщине. Мы не берем всю Конечно. Украину, хотя это тоже не безинтересно. Да. Угу. И вот смотрите, вот это и в продолжении моих слов о постоянной, перманентной деятельности Совета. Вот в апреле мы направили письмо в Министерство образования и науки Украины о необходимости введения в общеобразовательных школах Украины специального курса «История, культура, народа Украины». Это очередной шаг. Получен устный ответ, что это невозможно сделать, поскольку существует базовая основа знаний, базовые предметы, изучающиеся в школе, и этот курс может быть только факультативным. Дело в том, что, во-первых, мы не остановимся на этом. Мы будем продолжать высказывать эту мысль, тем более, что она не только лично наша или нашего совета. Это многие здравомыслящие люди считают, что это необходимо. И, может быть, в какой-то момент все-таки даже за рамки факультатива это выйдет. Михаил Давыдович, я знаю, что сегодня работают воскресные школы, и там работают профессиональные преподаватели разных языков, и в принципе сегодня уже ведется эта работа. Конечно же, то, что сегодня Николаевский совет национальных обществ выдвигает какие-то, знаете, такие жизневажные заявления, и они уже услышаны, это уже много. Лолита говорит об этом, да? Услышаны, да, факультативно вот этот курс, если не говорить, курс просто об истории и культуре хотя бы народов Николаевщины, вот уже действует. Конечно. Не во всех школах, конечно, не в таком объеме, как нам бы этого хотелось. Мы, конечно, хотим на всех, чтобы это было на общегосударственном уровне. Но вот, к Шаг сожалению, за шагом, я думаю, что это все-таки делается. Нет, все-таки очень хорошо, что состоялись эти слушания. Там были приняты целые рекомендации к Министерству образования и науки Украины, Министерству культуры Украины, Кабинету министров Украины. Нам бы очень хотелось, конечно, чтобы они были услышаны, чтобы они не остались только рекомендациями. Я думаю, что это будет. Потому что каждый год они проходят эти слушания, Очень важная. Цель – это мир в Украине. И, собственно говоря, если каждая область будет заявлять вот такие вот моменты обширного, знаете, познавания мира этого, мира человека, который живет рядом, его культуры, его рода, его традиций, и мы будем обмениваться этим, и о нас будут в этот мир вводить грамотные специалисты, которые понимают суть вещей. И я думаю, что это основа мира в Украине прежде всего, и культуры, развития нашей культуры. Знаю, что сегодня вы уже сотрудничаете, Лолита, вы сказали, что и со школами, и с высшими учебными заведениями. Да, очень давно, очень плодотворно проводим молодежные конференции в разных вузах. Очень плодотворно сотрудничаем с Черноморским государственным университетом имени Петра Могилы. И вот День славянской писемности и культуры именно в Черноморске. Да. Давайте подивимося сюжет саме про це, тому що яскраве там було свято. День слов'янської писемності та культури щорічно припадає на 24 травня. У 863 році візантійський імператор Михаїл відправив святих рівноапостольних Кирила та Мефодія до слов'ян. Вони мали проповідувати їм християнство рідною мовою. Для запису текстів брати створили спеціальну абетку – кирилицю. У Болгарії це свято відзначається з особливим розмахом, адже там це національне свято. Підтримують традиції і нацменшини Миколаївщини. Миколаївські болгари – це переважно в Тернівці, і тому там будуть свята теж присвячені писемності. Взагалі це свято, там концерти розмовляють, приїжджають. Студенти цього вишу вивчають болгарську мову разом з іншими мовами нацменшин. За словами організаторів, до цього дня варто не боятися проявляти свою словесну майстерність.
Починати з віршів, пісень, починати з того, що може естетично вплинути на слухачів і глядачів, а потім вже обговорювати серйозні питання на тлі от цього емоційного піднесення. Кожен на своєму місці має продемонструвати, а що він зробив для розвитку певної слов'янської мови, будь-то домашня, рідна мова, будь-то державна мова. Це тільки початок святкування Дня слов'янської писемності та культури. На черзі – круглі столи та конференції до питання слов'янської мови у суспільстві. Фестиваль слов'янських народів видався насичений, тривав протягом тижня. Це були дійсно круглі столи і в Миколаївському національному університеті міста Ковлинського. І в Тернівці традиційне свято відбулося, болгари святкували. І завершили ми гала-концертом знову ж таки в Миколаївському національному університеті міста Ковлинського. Це наша співпраця з вищими навчальними закладами. І дуже добре, що бачите, наскільки фахівці, спеціалісти вишу підкреслюють важливість пізнання певної мови, культури. І навіть дають конкретні рекомендації, як це краще зробити. У нас час обмаль, і я хочу зробити акцент на такому вагомому заході, який просто, знаєте, є символом нашої області, і він цього року був ювілейним. Так? Це фестиваль «Дружба». Розкажіть, будь ласка, про загальну ось тенденцію цього свята і цього року, чим він був особливий. Особливий, я думаю, він традиційний. Традиційно ми запрошували взяти участь всі національно-культурні товариства у ньому. Це як підсумок нашої діяльності. На жаль, не можемо ми запросити вже гостей і учасників з інших областей України, але спеціальні гості свята – це щороку. Це наш улюблений ансамбль, народний ансамбль розинського танцю «Сакартвело». Скільки років? І національна кухня була цього року. Так. Скільки років? Він ювілейний? 20-й. 20-й. Також є у нас сюжет, і ми маємо можливість зараз знову-таки зануритися в атмосферу свята. Давайте переглянемо. Щоразу цей захід збирає творчі колективи національних товариств, найяскравіші самодіяльні і професійні колективи Миколаївщини. Організатори зазначають, що створювати такого роду фестивалі складно лише технічно та фінансово. Творчий бік свята завжди знаходить відгук у товариствах. Ми надаємо цьому підтримку, методичну, організаційну підтримку. Ми надихаємо. Такі ось заходи, вони дозволяють представити ось це живе національно-культурне товариство, етнічна громада, показати все це нашим городянам, показати, підкреслити, що Миколаїв – багатонаціональне місто. Тут мешкають представники різних національностей. Вони мають свою мову, свою культуру, свої традиції, свою пісенну танцювальну творчість. Фестиваль «Дружба» має можливість і мета фестивалю якраз представити це. Цьогорічний фестиваль відкрила презентація національно-культурних товариств, на якій етнічні громади розповідали про свою історію та діяльність, демонстрували національну атрибутику, костюми, ремесла, а також страви національної кухні. Сьогодні ми представили частицю національних блюд, так як азербайджанська кухня дуже велика і сюда бы мы все бы не разместили. Но сегодня мы представили, значит, сезонную, вот в этот период делается вот такая вот долма называется. Это фаршированные помидоры, перец и синие. Учасниками ювілейного фестивалю стали творчі колективи і ансамблі національних громад Миколаївської області. Зокрема, греків, німців, болгар, грузинів, євреїв, азербайджанців, ромів та інших. Спеціальний гість свята – народний ансамбль грузинського танцю «Сакартвело» з міста Одеси. Фестиваль давно став улюбленим для багатьох громадян міста, адже за своєю яскравістю він не поступається найсучаснішим шоу. Актуальна і ідея, закладена в основі його проведення – зберегти самобутню культуру кожного народу. Дійсно, багато зроблено, багато яскравих таких заходів, які дійсно говорять про те, що життя триває. Час нашого ефіру закінчується. Я сподіваюся на плідну працю в наступному році, в 2016-му. Між тим, сьогодні ваші побажання нашим глядачам. Ну, прежде всего, Новий год. З наступаючим праздником.
хочу пожелать счастья, всяческих успехов, и в первую очередь мира. В первую очередь мира, и если сказать о наших планах, то я хочу сказать, что каждая наша работа, каждый наш шаг – это история. И очень хочется и в следующем году писать своими действиями такую историю, чтобы она отпечаталась прекрасно в памяти наших николаевцев, и чтобы она заслуживала внимания и успехов. Спасибо большое, Лолита. А я бы хотела поблагодарить всех тех, кто поддерживал нашу работу в течение года. Если можно, я назову их. Прежде всего, это областная государственная администрация, облсовет, это управление национальности, культуры национальности, религии Николаевского облгосадминистрации, управление по делам семьи, детей и молодежи, горисполкома, это дом учителя, городской дом учителя, дворец творчества учащихся, Николаевский муниципальный коллегиум, 22-я школа, колледж культуры и искусств, Николаевский областной музей имени Верещагина и наши спонсоры, предприятие терминала крупищесбыт сырье, тепловозоремонтный завод, компания «С-Росток», благодаря которой мы смогли провести фестиваль «Дружба», компания «Амина», народный депутат Украины Козырь Борис Юрьевич, Олег Николаевич Богомаз, председатель Конгресса азербайджанцев Украины Николаевской области Меграмов Владимир Айдынович. Дуже багато людей. Очень много людей. Если я кого-то не назвала, прошу прощения, мы очень благодарны, надеемся на поддержку в следующем году. И всех с Новым годом, мира нам, любви и дружбы. Я хочу привітати и вас також и подякувати за плідну співпрацю з нами, з Миколаївською телерадіокомпанією. І я сподіваюся на продовження, на те, що дійсно ми ось так крок за кроком по середах будемо робити свою справу для того, щоб дійсно мир був у нашій і області, в Україні нашій. І дуже хочу подякувати за вашу мудрість, за вашу толерантність, за вміння правильного підходу до кожного носія культури, тому що ви бачите кожного. І це дуже важливо, що ви йдете від людини. Це є продовження життя. Дякую, з Новим роком, спасибо. З Різдвом, з Новим роком. Спасибо. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Я прощаюся з вами і хочу побажати, звісно, миру, взаємопорозуміння. І будемо пам'ятати своє коріння і поважати тих, хто живе поряд з нами. До зустрічі вже у новому 2016 році.